У водоймах Донеччини мешкає один вид раків – звичайний річковий довголапий. Червонокнижні раки не зустрічаються, каже інспектор рибоохоронного патруля. Але з метою збереження цих істот на території України щороку приймаються певні заходи. І Донецька область не виняток. Заборона на вилов раків починається взимку, на виношування ікри, і закінчується 30 червня. Друга галинка починається з 5 серпня по 20 вересня, і також заборона починається в грудні наступна. Линька раків – природний процес, під час якого раки скидають старий панцир і формують новий. У цей період вони стають менш захищеними, малорухливими і більш схильними до захворювань. Тому заборона на вилов позитивно впливає на їх виживання та збільшення чисельності. Тож інспектори посилюють контроль за дотриманням громадянами правил. У 2024 році на території Покровського району в період нерестової заборони було виявлено громадянина, який виловив понад 6 кілограм раків і чим завдав збитку більше 300 тисяч гривень. За даним фактом порушення була відкрита кримінальна справа. Раки добре очищують водойми, харчуючись залишками рослини тварин. За це їх часто називають санітарами. Втрата цієї ланки може призвести до серйозних екологічних проблем. І краще заборонами не нехтувати. За адміністративне правопорушення штраф передбачений від 340 до 680 гривень. За кримінальну відповідальність передбачений штраф від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Також передбачений умовний термін від року до 3 років позбавлення волі. М'ясо річкових раків дійсно корисне та містить найважливіші поживні речовини. Це цінний делікатес. Дмитро Голуб каже, оптимальний період для вилову – це жовтень. Поза межами заборони дозволено виловлювати раків ручним способом або раколовками дозволених видів у кількості 30 штук на одного ловця з мінімальним розміром 10 сантиметрів особина. Станом на зараз популяція раків в Україні на досить низькому рівні, тому Донецький рибоохоронний патруль намагається періодично влаштовувати на водних об'єктах рейди. А ось риболовля нині дозволена і сезон у самому розпалі. Нагадуємо, що у цей період дозволено вилов риби з загальною кількістю гачків не більше 7 штук, та добова норма вилову не більше 3 кілограмів та одної особини трофейної рибини на ловця. Інспектори закликають усіх професійних рибалок, любителів та промисловиків дотримуватися зазначених норм, аби біологічний баланс в екосистемах зберігався.